Лайфстайл, стиль життя, все, що його наповнює, все, що ти впускаєш в своє життя, я б сказав, що це дуже широке поняття, і кожен насправді визначає його для себе сам. Стиль, перш за все, це спосіб самовираження, я би сказав. Тобто це не обов'язково щось, що відрізняє тебе від інших, але це те, як ти себе бачиш, як ти хочеш себе бачити, як ти себе виражаєш, ну і так чи інакше презентуєш себе іншим, тому що ти живеш в суспільстві і, відповідно, на тебе всі інші дивляться. Для мене мода, напевно, не існує, тому що я не відстежую якісь там модні тренди, нічого такого, якихось там кольорів, чи щось таке, чи фасонів, чи якихось елементів одягу. Ну, мода, в загальному мода існує як мистецтво, просто я безпосередньо з нею не пов'язаний і не те, щоб я нею сильно цікавлюся. Я б не сказав, що в мене є хтось, на кого я рівняюся, якась ікона стилю. Ну, іноді так, мене щось може надихати, якийсь там чийсь вигляд чи стиль одягу взагалі, лук там якийсь конкретний чи щось таке. Але я б не сказав, що я на когось рівняюся. Ну, не те, щоб я там якось можу змінювати людей, ну, але іноді просто не те, що хочеться змінювати, але іноді приходить думка, що, в принципі, можливо, якось цікаво вдягатися, виражати себе і стильно вдягатися зі смаком, а люди часто цього не роблять, і насправді це не важко робити, тобто не обов'язково там дорогий одяг, не обов'язково стильний красивий одяг є дорогим. Ну і навпаки, насправді, не обов'язково дорогий одяг є стильним і красивим. Для мене одяг – це спосіб самовираження, перш за все. Спосіб якось показати себе, перевтілитися, можливо, іноді. Іноді просто створити образ. Хочеться, щоб в одязі було комфортно, але іноді пріоритетом є те, як ти виглядаєш, тому що це важливо. В деяких випадках, як, наприклад, на кінофестивалях, там іноді це червоні доріжки, коли треба виглядати, ну, офіційно. Для мене суттєво, щоб одяг був екологічним, щоб це були натуральні тканини. В них комфортніше просто. Хоча це не є щось вирішальне для мене насправді. Але так, я звертаю на це увагу. Насправді я не дуже люблю шопінг. Здебільшого я не терплю. Я не люблю витрачати на це багато часу. І тим більше, що дуже часто це буває просто шопінг, який не дає результату. Оці от окуляри я купував у Гамбурзі. І там такий є трохи персональний підхід до людини, до клієнта. Тобто я, наприклад, підійшов, обрав собі окуляри, приміряв. Ну, мені запропонували каву випити, мені там їх підігнали персонально під мене, тобто там кут, дужку там зігнули спеціально. Тобто в такому випадку почуваєш себе комфортно і тобі подобається такий вид шопінгу. На мені насправді більшість там і взуття, і штани, і ось цей перстень – це одного бренду. Футболка в мене не брендова, це подарунок від мого друга. Це одна з моїх улюблених, напевно, футболок, тому що з нею дуже цікаво ходити по вулицях, тому що, звісно, що я розумію, що вона провокативна і що, можливо, навіть хтось може зреагувати не так, як би хотілося, може бути хтось агресивний, але все одно мені це подобається, що вона провокує. І мені подобається такий одяг, в якому є якийсь зміст, а не просто красива річ. А рюкзак у мене з Берлінале. Мені він дуже подобається, він дуже зручний, він компактний, він яскравий, тобто на щодень він дуже підходить. Кожен сам виражається, як він хоче, і це дуже круто, тому що важливо мати свободу. Ну і важливо насправді, щоб інші шанували те, як ти одягаєшся, те, як ти самовиражаєшся.